вогні стояли над нами. І зорі світили нас під небесі, ось саме такої глибокої ночі ми вибирались з бутису. І коли така ніч, нікого навколо, по радіо всі говорять лише польською мовою на кранях німецькою, завжди згадую, що всіх рідних і близьких. Ось і я згадував собі, згадую, не міг згадати. Як же так думав, усе життя, коли це польське радіо. Жодної ти поваги до православних. Демократія, думав я, і бав я таку демократію. Що приховувалося? Ні, що все почалось? Партнери в Берліні, стрілки під російською синагогою. Нормальний курс, гарантія на півроку справ продовження. Ця жінка, ці ночі повні вогню. Готель, в якому вона працювала. І я говорив їй. Натаха, твоє серце зараз у моїх руках. Я відчуваю, як воно ніжне і гаряче. І вона сміялася, сидячи в очі, придурок, ну це ж не серце, це силікон. Відпусти його, це зовсім не серце. Серце в мене тверде і холодне, таке, як хокейні шайби. І ось ми вибрали з бутису з її документами і моїми боргами, наче Марія і Йосип на Віслюка, купуючи на заправках лише найнеобхідніше – консерви і презервативи. Вже під Варшавою, коли консерви не лізли, і радіо глохло від утоми, я почав засинати, підіймаючись під небеся. І саме тоді на трасі з'явився мотель. Вона його помітила першою, першою вона до нього війшла. Та так, наші події, тільки на радіо, лише пару годин на дах, а дай охолонути своєму силікону. Вихни нахуй це радіо Марія. Що ти хочеш почути? Які новини можуть бути в католиків? У них немає новин часу останнього Христового походу. Дай відпочити своєму серцю, щоб дів я, дістаючи свої пилки ножиці. Дай йому відпочити! Соло на гітарі Саша Болдырєв! За пару годин прокинувшись, зістав її з душу і переніс до машини. Ну, думаю, справді ж не совати в багажник, тупо якось кохану жінку совати в багажник. Хай вже сидить поруч зі мною, доїду до Мостиська, поховаю по-людськи. І вже на самому кордоні, не знаю, що зі мною сталося, ранок був свіжий і холодний, я на якусь миті йшов собі відлити. І саме тоді вони випасли наш мерседес. Троє берлінських знайомих, котрі йшли за нами по сліду, винюхали нас серед темних доріг, тепер стояли коло машини, говорили. Тихо говорили до одному, тьолка спить, він десь поруч, тихо. Не розбудіть тьолку, не розбудіть тьолку. Що такий смурний братішка, запитав український таксі, вже не виїзд з Мостиська, що за діла? А що я міг сказати? Я ніби пілот Люфтваффе, так ніби Юнкер мій підбила, а сам я встиг рятуватись, мені втішитись. А я стою посеред лісу і повторюю, блять, ну звідки тут стільки білоруських партизанів? Ну що, а далі мені починає співати, ясна річ, бандитські пісні. Такі поворочені, що їх навіть своїми словами не перекажеш. Але приблизно таке, як зараз буде у нас. Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми ще побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми ще зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Треба було прийти з дудками і трубою, народитися тут, щоб і померти з тобою. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе, серце, без тебе. Кину все, що виніс, перепродам свій бізнес. Вийду на берег Дунаю, там і сконаю. Вінниця для вас сьогодні грають собаки в космосі. We'll be right back.
Спасибо вам.